Замість реконструкції старого буде новий. Аеропорт планують побудувати у селищі Солоне, що на Дніпропетровщині. Міністр інфраструктури України Володимир Омелян на своїй сторінці у Фейсбук розповів, будівництво литовища передбачено у держбюджеті 2019 року. Перший транш складе 200 мільйонів гривень. На зведення знадобиться близько 2 років. Робоча назва аеропорту – Придніпров'я. Тепер за відповідне рішення мають проголосувати у парламенті. На офіційній сторінці Дніпропетровської обласної ради також є інформація щодо зареєстрованої поправки до бюджету про виділення 1 мільярда на будівництво цього аеропорту. Тема набула резонансу у соцмережі. Для дніпрян аеропорт – одна з найболючіших тем. Люди згадують усі можливі варіанти літати з Дніпра по світу і залишають різноманітні коментарі, не лише схвальні. Влад Яценко. Я просто щойно ледь не подавився чаєм і ледь не впав зі стільця. Оце новина. Ігор Петровський. Не вірю своїм очам. Дніпряни, розбудіть мене. Євген Гендін. Я считаю, что Днепр надо окружить международными аэропортами со всех сторон. Аэропорт Соленая, аэропорт Кубиниха, аэропорт Баловка, аэропорт Просяная. Пусть у Бені голова вскружиться. Вадим Шабанов. Тут годину тому розгорілася суперечка стосовно будівництва аеропорту біля Солоного. Цю ідею ми, тодішня команда Дніпро-ОДА, просували ще з 2007 року. Але дехто блокував це рішення, бо треба було розвивати свій аеропорт. Ну, було і було. Я й досі наполягаю, що аеропорт – це бізнес і повинен бути приватним. Ну, мабуть, в Солоному можна його построїти. Це просто другі гроші – раз. Во-вторых, ніякий Ярославський туди не піде – два. А в-третьих, ну, мабуть, це років 10. В-четвертих, як туди возити персонал? Тобто там городок треба построїти вокруг аеропорту. В-п'ятих, знаєте, от коли ти несеш чемодан в аеропорту, у тебе є такий багажний так. Так для того, щоб такий код присвоїти аеропорту в Солоному, ну, мабуть, треба 2 роки або 3 роки. Тобто, якщо обласні влади готові знайти на це мільярди, не 2,7, а мільярди, десятки мільярдів, пожалуйста, пусть строять.